Доброго дня всім, радий всіх вітати на нашому каналі, де ми вчимося малювати. Сьогодні у нас заняття для маленької групи, для маленьких таких юних художників. Як я і обіцяв, ми малюємо сьогодні, вчимося малювати собачку. У нас іде розділ значить, анімалістичний жанр, де ми будемо з вами вчитись малювати тварин. І сьогодні ми будемо з вами вчитись малювати собачку. Вона у нас такої породи, дуже цікавої. Я довго міркував, що ж малювати, і зупинився на такій породі, як вельш-коргі. Вельш-коргі, да. Ну, я думаю, що ви цю собаку ви точно бачили, але, можливо, не знали, що вона так називається, бо я і сьогодні дізнався цю назву. Ось, хоча раніше у фільмах я навіть в житті бачив цю собаку не один раз. І так, перед тим, як ми будемо малювати, давайте ми з вами ще раз визначимо, що таке анімалістичний жанр. Анімалістичний жанр, ну, щоб ви знали, да? Якщо ви десь будете чути там анімалістичний малюнок, чи там анімалістичний орнамент, да? То ви повинні чітко розуміти, що це пов'язано з зображенням значить, тваринного світу. Ось. Ну, навіть сама назва «Animal», да? От. Це у нас тварини. Ось. І навчитись малювати тварин також, це я б не сказав би, що дуже складно, але це і не просто. Якщо мати такий, значить, певний підхід для малювання будь-якої тварини, то я думаю, що ви це, що можна буде робити, це не складно. Ось. А вже ж художники вивчають детально і скелети, і структуру, і м'язи тварин. І якщо вони хочуть більше реалістично намалювати, да, цей об'єкт, суб'єкт навіть, бо живі тварини. А у нас стоїть сьогодні завдання з вами навчитися поетапно створювати тварину більш наближену до реалій, а не до, ну, якби не до мультяшних, да, таких образів. Тому що ми на тому занятті ми з вами малювали зайчиків, то вони були більш наближені, ну, все ж таки до мультика. А сьогодні ми будемо все ж таки намагатися робити реалістичне зображення. І для того, щоб ми з вами максимально могли це зробити, ми будемо сьогодні вивчати такі рекомендаційні етапи, як будувати малюнок і вибудовувати реалістичне зображення будь-якої тварини. Ми з вами будемо не тільки собак вчитись малювати, це у нас будуть і наступні якісь інші тварини. Розділ у нас не, ну, не маленький. Ось, і до композиції ми з вами будемо обов'язково ще повертатися. Ось. Ну все, зараз буде у нас практична робота. Ось для цього нам необхідно, бачите, аркуш паперу. Вертикально я його розмістив. Ну і сьогодні ми працюємо, спочатку у нас буде олівець, а потім будемо працювати з вами гуашевими фарбами. Ну все, починаємо. Ось, так подивіться, з чого я почав. Бачите, я вже тут наніс уже трохи малюнку. Він не складний. Значить, дивіться, починаємо завжди з того, що ми з вами наносимо розмір нашого об'єкту, ну, нашого, значить, ну, об'єкту, суб'єкту. Ми намічаємо розмір. Це у нас тут будуть у нас верхівки вушок. Тут будуть вуха закінчуватись у нашої собаки майбутньої, тут будуть закінчуватись лапи. Це у нас розмір голови. Голова у цієї породи вельш-коргі, вона, ну, відносно її тіла не маленька, але, бачите, вона займає все ж таки меншу частину, ніж нижня частина. Нижня частина, де у нас є де буде грудина і ніжки, лапки, все ж таки більше, бачите, ось більше, ніж голова, але не набагато. Голова у нас займає не, ну, не маленьке місце.
І також зверніть увагу, що і вуха у цієї собаки не короткі. Не короткі, не висять, а вони довгі такі і відносно великі. Для цієї собаки дуже схожа вона на лисицю. До речі, вухами, але ще більше вони ці вуха. Зверніть увагу, як я намалював голову. Не коло, а бачите, дуже схоже на такий шестикутник. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да? Такий шестигранник, шестикутник. Ось. Це у нас буде лобова частина. Це у нас буде, якби, частина морди. Ось. Далі подивіться на положення голови. Голова у нас, як ви бачите, має певний кут, нахиляється. Тобто не рівно ця голова йде, а саме, бачите, нахиляється. Тобто можемо зробити отакі ось напрямки. Це у нас буде ось, да? І ось у нас буде ось, де будуть йти очі. Десь тут будуть у нас йти очі. Ось. Далі ми намітимо з вами, значить, грудну клітину. Грудна клітина у нас буде йти десь, бачите, десь отаким чином, ось враховуючи ще шию. Тут у нас буде шия, яка зливається з грудною клітиною, і десь тут у нас грудка буде закінчуватись. Ось дуже схоже на такий, бачите, на такий щит. Ось. Схоже. Бачите, такий. Тобто, подивіться, я зараз не вимальовую ніякі там вуха, не вимальовую очі, не вимальовую ніс, не вимальовую там вусики і так далі. Я починаю з фундаментальних частин собаки, тобто я її якби розділив структурно, починаючи голова, скільки голова у нас відносно до тіла займає місця. Знайшов місце і ширину значить, грудей і шиї. І зараз визначу ще я, значить, ніжки. Да? Ніжки. Ось тут будуть у нас іти ніжки. Таким, вони якби таким конусом йдуть. Таким конусом. Сюди звузюються. Ось. Ось, бачите, це будуть іти у нас. Ніжки. Ніжки відносно всього тіла не високі, да? Не такі, там, як там, у вівчарки чи там, у тварняги да, якоїсь. Тобто ніжки, навіть я б сказав би, схожі на ніжки, як у такси. Да? Отакі, ось коротенькі ніжки. І лапки. Сама кінцівка лапки цієї. Ось вона так виглядає. Ось так, бачите? Зараз вимальовуємо. Тут у нас закінчується десь отут у нас шия, отут у нас десь буде підборіддя, нижня щелепа, тут це у нас буде грудина, грудь, яка у нас такою шорсткою у нас видається. Да? І ще отут у нас отак у нас м'ях, да? оця шорстка. Нашої собаки ось так виглядає. Ось. І тут у нас ще йде така ось пухнастість отака. Бачите? Волосся тут буде йти. Отака у нас собачка. Ось. І десь отут, де ми з вами вирізали оці кути, тут десь отут у нас будуть кріпитись вуха. Вуха. Ось тут у нас буде йти одне ухо. Одне ухо. Ось. І десь тут у нас буде йти ухо. Навіть голову ми отак бачите, голова навіть ще більше у нас має нахил. Ось так. Ось, бачите, у нас який кут. Тобто очі підуть ще більше під кутом. Таким десь кутом у нас підуть очі. Ось. Так, ось, бачите, у нас вуха відносно голови, вони не маленькі, да? Тобто така собака лапоуха, да, у нас така лапоуха. Тут, бачите, ось напрямок цього уха у нас трохи якби буде в цю сторону. Ось так напрямок цього уха. І ось, бачите, так, по дугі такої іде у нас. І ось таким чином у нас вуха кріпиться, бачите, і десь тут, де у нас вуха закінчується, будуть йти у нас
так як ми і намітили, будуть тут у нас йти очі. Очі у нас, ось бачите, не маленькі. Відстань між ними також не вузька, тому що дуже часто малюють вузьку відстань. Ось бачите, як тут у нас очі. Ось тут у нас будуть йти отак бровки. Ось отакі надбровні дужки. Ось вони йдуть як. От. І ніс. Тут у нас перенісся. Ніс отаким чином у нас іде. Бачите, як отака. Отака у нас дуже схожа на, ну, там, на баклажан якийсь. Схоже, да, таке. Це у нас буде тут йти верхня щелепа, а тут у нас буде йти підборіддя, буде нижня йти щелепа. І ось нос буде десь отакий, дивіться, який нос. Ніс. Ніс. О, і тут його ніздрі. Да? Ось так. Таким чином. У нас іде. Так. Тут око. І тут око, бачите, як вони йдуть. Ось. Чим відрізняються очі тварин між від очей людини? У тварини око, ну, сама радужка займає велике місце у білку глаза, ну, нашого ока, да? Ну, не нашого ока, а їхнього ока. Да? А у людини ось радужка займає. Ну, десь отаку частину, бачите, ось райдушка менша, і білка у людини більше на очах. У тварин же ж майже райдушка на все око, тому білу частину білка ока ми тільки можемо побачити, якщо собака дивиться кудись там в сторону, да? Або вгору, або в сторону. Тоді може нам відкритись добре, ну, цей білий колір, значить, білка, ну, ока. Так, тут у нас іде скула, ось тут скула, да? Це верхня щелепа, оце, бачите, отут, ось так вона йде, верхня щелепа, а це йде нижня щелепа підборіддя, ну, щелепа, нижня щелепа підборіддя, ось, і отак, грубо кажучи, оце голова, голова схожа на грушу, бачите, така грушка, а це вже все, це вже бакенбарди, цей мех іде, бачите, мех. До речі, вушні раковина, ось вушна раковина, вона, ну, мушля, вушна мушля, ось вона, бачите, ось тут, тут у нас буде середина вуха, і тут у нас, бачите, ось ця вушна мушля, ось тут, мабуть, козілок у них є, також і, як і у людей, козілок, і тут у нас заглиблюється вухо. Ось таким чином. І ще ззаді, позаду у нас будуть ще виглядати лапи. Задня лапа буде виглядати одна, і задня лапа, можливо, буде виглядати друга. Ось так виглядає наш... А, і ще тут ми зараз на райдушку зробимо ще зрачки. Ось зрачки. Ось. Скаже, якась така сумна у нас собачка вийшла. Ну, знаю, можливо, вона не сумна, просто вона хоче щось випросити у свого хазяїна. І таке також може бути. Це вже я намічаю, ну, намічаю оці, ну, якби, цю розкраску, ось її плями на тілі. Ну, це ми будемо зараз вже робити з вами окремо фарбами. Ось тут пальчики. З вами намітимо пальчики, тут також пальчики на лапках, ось, і там намітимо також пальчики, там виглядають пальчики. Ось, і так починаємо з вами фарбами працювати. Дивіться, зараз я намішав отакий колір, це у нас колір, ну, скажімо так, молочний шоколад, да? Це у нас охра, коричневий, білий і трохи червоного, можна без червоного. Якщо нема охри, можна білий, коричневий, жовтий і трохи червоного. Ось, якось так. Ось, подивіться, зараз я малюю такими плямами. Там, де я роблю цим кольором, то це значить, що тут у нас, ну, саме таке забарвлення у собачки нашої. Око, бачите, не чіпаю. Ось тут
Ось, бачите, обхожу тут ніс. Бачите, така пляма, отак вона йде по нашому, по цьому носику. Тут я залишаю, це буде місце у нас для білої плями. Ось, бровка у нас також, бачите, такого шоколадного кольору. І сюди йде на бакенбардиці, да? Ось. Ось таким чином. Очі я не зафарбовую, бачите, залишаю їх. Очі. Можна, ну, не тільки цей кольор один використовувати, можна десь там, десь більше охри, десь менше охри, десь більше коричневого кольору. Бачите, тут десь охра пішла у нас. Ось. Бачите, ніс, весь цей ніс, я залишаю його для такого білого кольору. Він, ну, він буде не зовсім білий, але він буде, ну, такого білого відтінку. Також тут, бачите, у нас, зверніть увагу, як я роблю фактуру шерсті цієї шорстки. Бачите, отак, я отак пензликом, отак напівсухою, такою ось, бачите, напівсухим пензликом я роблю такі махи. І у мене виходить, бачите, таке враження, що у мене там отака варса, да, йде оця, ну, оця шерсть. Ось так, бачите, як іду я. І одразу вирішую фактуру, вирішую нашої цієї собачки. От. Тут також вуха, середину я поки не чіпаю, бо там кольор буде інший трошки. А ось ці, саму мушлю цю, да, ушну, я її зафарбовую. Ось. Так, тут у нас на лапках, ось тут десь буде ще. Бачите, я зараз всюди, де у мене є цей кольор, я ним все працюю, щоб уже до нього не повертатися. Тут я залишив, будьте уважні, де я залишаю, де я не чіпаю. Тому що я знаю, що діти дуже часто люблять, скажімо так, поспішати і замальовують, ну, навіть в тих місцях, де я не рекомендую цього робити. Тому будьте уважні, де я саме ці кольори накладаю. Ось тут під нижньою щелепою також. Тут у нас так трошки піде. Ну і мабуть, і ще там ось так. Ось так. О, бачите, як? І тут. О, отакий у нас він такий махнатенький, да? Іде. О. Ось так. Зараз ми будемо замішувати кольор для середини вух і для цього місця. Ось. А і у нас ще залишиться білий відтінок, який у нас буде тут. Оця пляма вся і ніс. І нижні щелепа, грудина, шия частково, лапки. Це все буде білого відтінку у нас. І так, цей кольор, що зараз я буду робити, я його, бачите, замішав. Зараз навіть можна трохи білого додати. Це охра, білий і червоний. Охра, білий і червоний. Щось таке схоже на такий кирпічний колір, бачите? Ось це буде середина вуха в цілому виглядати так. Не рожевий, як то люблять. Дітки полюбляють, ну, таким, знаєте, ось таким яскравим рожевим, да, таким мультяшним кольором. Ні, тут буде зовсім трохи інший. А тут більше все ж таки охра з білим. Охра з білим. Без червоного. Але можна і таким же кольором, як і тут, але краще бачити таким. Більше жовтим. Тут така плямка йде. І цим кольором ми з вами робимо ще бровки. Ось тут. Бачите, ось так бровки йдуть. О. І знов таки, бачите, напівсухим пензлем я це роблю. Тобто я намагаюся одразу показувати фактурку. Тут також, бачите? Ось фактурка така йде.
Тобто не мазюкою, знаєте, так, щоб не було враження, що наш песик, він зроблений із якоїсь з глини. Так, тут у нас зараз наступний етап. Ми зараз намішаємо цей такий білий відтінок. Він, бачите, не зовсім білий. А ось, ну, якщо хтось із вас хоче зробити ну, таким його яскраво білим, це не буде, ну, знаєте, так, там, погано чи злочином якимось. Але все ж таки, з точки зору живопису, все ж таки бажано, ну, щоб це був не чистий білий, а такий відтіночок був його. Нижня щелепа навіть буде ще темніша, тобто така вже більш сіра. І тут, ось, подивіться, я зараз отакими мазочками, знов таки отакими протираннями, бачите, такими затираннями, я роблю оцей колір білий відтіночок на грудці, де у нас грудинка. Іде, бачите, ось тут. Ось так. Задні оці лапки, які ззаду виглядають, ну, позаду виглядають. Ось. І лапки передні, отут можна, до речі, відігратися. Тут можна взяти чистий білий. І спробно, у мене вже не чистий, бачите, у мене такий справжній живописний вже білий, він не чистий. І ось цим чистим білим я можу тут намалювати лапки, отакі носочки, бачите, такі шкарпеточки у мене, у мого цього песика. Ось. І все одно, бачите, не чистий білий кольор, і це є добре. Так і потрібно, щоб було. Хоча можу десь тут, бачите, тут більш ну, такий білий яскравий, тут можу білий дати, і тут такий більш, ось такий ось тут яскравий білий, да, такий чистий більший білий. Все, після цього я можу вже переходити до маленького пензля і вже вимальовувати деталі. Все інше, ну таке, я все набрав. Тобто, така ось основна ось чернова робота вже зроблена. Зараз буде вже інша робота, яка передбачає значить, малювати деталі. Ось, більш деталізовано. До речі, і тут у нас всередині отакими, ось тут отакими протірками. У нас тут є фактурка така шерстки. О, ось так, бачите? Так стає більш уже реалістично і цікавіше. Так, ось тут, подивіться, я зараз отут зробив нижню щелепу, бачите, сі такою сірішою, не такою, значить, світлою, ніж ці всі плями. І зараз замішав відтінок для носика. Бачите, який відтіночок? Не зовсім чистий чорний. Чорний я змішав, ну, так, охри, трошки охри. Тому що якщо буде багато охри, то у вас буде такий вже навіть зеленуватий відтінок. Але бачите, у мене якби і чорний, але він не такий агресивний, як в чистому вигляді. Ось. І я малюю ніс нашої собачки цієї дуже цікавої породи. О, бачите, який у нас носик. Тут десь отак закруглимо ці ніздрі. Ось тут у нас верхня щелепа роздвоюється і лінія рота йде. Ось лінія рота. І тут для вуса отакі крапинки, звідки вуса ростуть. Да? Так, тут носик виравнюємо, щоб він у нас був більш такий симетричний. Так, подивіться, очі, райдушки я роблю такі помаранчеві. Ну, такі, бачите, руді. Можна навіть, ну, такі, ось, якщо у вас є такий рудий корічневий колір, то ви можете рудий корічневий колір і додати до нього ще ось оранжевого. Але не робіть червоними, да, очі. Ну, тобто буде так не зовсім, скажімо так, естетично. І зараз темний колір, чорний з коричневим. Я зараз, ось тут, бачите, роблю контур нашого ока.
контур ока. Ось контур ока. Тут отакий буде слізнячок іти. Нижнє веко. Ось тут буде слізнячок іти. Нижнє веко. І зрачок. На зрачку залишаємо білий блік. Тоді у нас око буде живе. Бачите? Якщо блік не залишати, то око буде не живе. Воно буде таке, знаєте, як пластмасове таке якесь. Це у нас, навіть я зараз райдушки зроблю іще темнішими, щоб вони не виглядали як білки ока. О. Щоб було видно, що це райдушка. Райдушка. І потім можна взяти чорну фарбу, ну це пізніше, і навести саме зрачок. Отут біля бліку чорним, щоб наше, ну щоб око у собаки засвітилося, да? Ось, значить, подивіться, яким чином тут і тут ми робимо. Тут ми з вами, отут, отакі бровки, можемо намітити, це може різко дуже, ось, бачите. Така більш, ну, така серйозність у собаки, да, з'являється. Так, ось тут, подивіться, я тут зробив акцентики. Бачите такі? Ось акцентики такі. Ось тут. І тіні трохи дав, ну, щоб такий більш у нас об'єму було. Тут я трохи зробив, да? Зараз розділимо. Тут ми зараз об'єм зробимо на лапках. Ось тут раз. Два, три, чотири тут. Раз, два, три, чотири. Ось, да? Як зробити об'єм на лапці? Я замішую отакий сірий колір. І отут, бачите, отут з краєчку, з внутрішньої частини затемнюю. І також затемнюю тут. От. Там роблю натяки на лапку, які на задні лапи. Ось, якщо це дуже різко, я можу, бачите, так зм'якчити трохи. Ось так зм'якчити. Ось. І подивіться, зараз я отут білок ока у собачки зроблю тут з краю дуже такий маленький, да, такий, щоб було видно, що все ж таки у нас, бачите, і погляд, одразу з'явився погляд. Одразу видно, що собака дивиться якось так в цю сторону, да? І ще нам що залишається, це зробити чистий чорний колір, можна взяти чистий чорний, агресивний чорний колір і зробити зрачок біля бліку. Тоді око буде більш таке насичене, бачите? Ось це вже такі хитрощі, бачите, я тут використовую контраст. Якщо хочеш, щоб щось було більш яскравіше, біля нього зроби найтемніше. І тоді, за рахунок цього контрасту, у нас може бути ефект. Також ми зробимо тут на носику чорненьким, а ще не забудемо і про блік на носику. Ось. Навіть ми такий подвійний зробимо облічок. І все ж таки мені тут не дуже подобається ця різкість. Я все ж таки розіб'ю. Отак трохи розіб'ю. Ось таким чином. Щоб воно було м'якіше. Ну це вже таке м'яке. Це вже такі, знаєте, як дрібниці. Ось. І по суті, ось ми роботу з вами зробили. Отак виглядає наша собачка в закінченому вигляді. Бачите, що не так складно малювати тварин, якщо, скажімо так, дотримуватись таких певних якихось, значить, етапів. Ніколи не починайте малювати з деталей, з дрібниць, з якихось таких, знаєте, незначних деталей, які вам здається, що це цікаво, це вам, ну,
ну, зараз хочеться, да, подобається. От, наприклад, вам у якоїсь певної собаки там ніс, і ви починаєте з нос, починаєте ну, малювати з цієї частини. І ви ж недосвідчений художник, і можете дуже легко помилитися, і навіть у пропорціях. І у вас вийде вже не собака, там якась миша, чи медвідь, чи ще хтось. Тому завжди розмір, по-перше, потім пропорції. У кожної собаки є певні, у кожної тварини певні пропорції є. Да? Наприклад, можна ж намалювати кішку, а можна ж намалювати таким чином пропорції лапи і голови, щоб у вас буде вже тигр або пантера, да? Або барс, або навіть рись. Це все на перший погляд здається неважливим, але це найважливіше. А вже все інше, це вже ви потім вималюєте, якщо вам якщо ви це все ну, зробите значить, правильно, то все інше, то вже скажімо так, доповнення. Ну, ось так ми з вами сьогодні малювали песика, який називається, забув я, зараз пригадаємо, Вельшкоргі, Вельшкоргі, будете знати, якщо таку чудернацьку собаку десь побачите, то це Вельшкоргі. Ось, навіть можете так і позвати, Вельшкоргі, іди сюди. Ну, вона, я думаю, що і вона і сама не знає, якої вона породи. Ось, але дуже дуже цікаві є тварини, і я думаю, що наступних занять ми також будемо щось таке цікавеньке малювати. До зустрічі, малюйте, натхнення вам, до побачення.